Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Давидюк Надія, учениця 11 класу спеціалізованої школи за числом 15. У майбутньому планую вступити на філологічний факультет, адже вважаю це досить хорошою та цікавою перспективою у подальшому житті. Зараз я наполегливо вивчаю іноземні мови і вірю, що майбутнє – це я. Я Туз Анна Марія, учениця 11 класу Рівненської спеціалізованої школи за числом 15. В майбутньому я мрію стати юристом, відстоювати права людей, боротися з несправедливістю і робити все для того, щоб добро завжди перемагало зло. Майбутнє – це я. Я Юрченко Вікторія, учениця 11 класу Рівненської спеціалізованої школи за числом 15. З кожним днем наука та провідні технології розвиваються все швидше та швидше. Я ставлю за мету – покращити стан України в цій сфері, адже бачу в майбутньому нашу державу однією з найпродуктивніших у цілому світі. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.